Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. З вами я, ведучий рубрики Біланич Михайло, співробітник Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Запрошую вас сьогодні розглянути тему «Міжнародний день гір і християнська відповідальність за створіння». Наближається 11 грудня, дата, коли у світовій спільноті відзначається Міжнародний день гір, встановлений за рішенням 57-ї Генеральної асамблеї ООН у січні 2003 року. Генеральна асамблея ООН закликала міжнародне співтовариство організувати в цей день заходи на всіх рівнях з метою пропаганди значення стійкого розвитку гірських регіонів. Чому ж горам присвячена така увага на міжнародному рівні? За даними ООН, майже 27% земної поверхні – це гірські масиви, на яких проживають близько 720 мільйонів людей, тобто близько 10% людей на землі. Це заповідник для багатьох унікальних видів рослин і тварин, джерело води всіх основних річок землі. На жаль, людина своєю діяльністю або часто бездіяльністю призводить негативний вплив на ці, здавалося б, інколи недосяжні вершини. Наведу один цікавий приклад. Японія мала намір внести свою відому на весь світ гору Фудзіяму або Фудзі у міжнародний список світової спадщини ЮНЕСКО. Але ця організація відмовилась це зробити через одну важливу причину – гора занадто сильно засмічена. Сьогодні перед людством постало нове завдання – зберегти гірські екосистеми та покращити умови життя населення як у гірській місцевості, так і у підніжжі гір. Це стосується особливим чином і нас, закарпатців, адже велика частина з нас проживає в гірських районах області і не один раз стикається з проблемами, причиною яких є самі люди. І до таких проблем в першу чергу слід віднести нещадну вирубку лісів і ще з застосуванням важкої техніки, що руйнує заодно і лісову підстилку, а як наслідок виникають суви і селі. Також проблемою є засмічення лісових і інших гірських територій різного роду сміттям, від чого особливо страждають водойми, зокрема, малі річки та джерела. Також слід зазначити, що в наших горах зростає чимала кількість дуже цікавих рослин та водиться багато тварин, а ми своєю діяльністю руйнуємо їх місця існування. Тому багато видів знаходиться в наш час за межами зникнення, як мінімум у нашому регіоні. Повертаючись на хвилинку до вище згаданого світового спадку ЮНЕСКО, скажемо, що саме в наших горах знаходяться праліси Букового Криволісся та дві дерев'яні церкви, які внесені до цього списку, і які маємо завдання особливо берегти. Але без відповідної реакції на ці заходи більшої частини суспільства вряд чи здасться зберегти первинну красу гір і природне культурне надбання народу, яке там знаходиться. Тому маємо шукати мотив, який є важливим для нас, як християн, адже протягом віків християни своєю рішучістю впливали на цей світ, добрими справами змінювали його на краще. Мотивом для нас, який допоможе зрозуміти і важливість збереження природи і культурного надбання гірських регіонів, має бути те, що гори є дуже важливим об'єктом у Святому Письмі. На горах відбувались важливі події, які приводили до зустрічі людини з Богом. Наприклад, в Старому Завіті на Араратських горах зупинився Ноїв кочег. Після припинення Всесвітнього потопу на горі Синай Мойсею були дані 10 Божих заповідей. Також на одній з гір і помер та був похований цей великий пророк. Перед тим, побачивши також гори, з гори обітовану землю Ханаан, на якій пізніше оселились ізраїльтяни. На горі Ор в пустелі помер перший ізраїльський священник, брат Мойсей Арон. На горі Сіон розташоване місто Єрусалим. В Новому Завіті багато подій з життя Ісуса Христа також відбувались на горах. Наприклад, всім відома подія преображення Ісуса Христа, нагірна проповідь, молитва і нічне чування на Оливній горі, і навіть смерть на горі Голгофі. Отже, гори, як частина Божого створіння, заслуговують нашої уваги і бережливого ставлення. Закарпаття є особливим у цьому плані, адже 4/5 території нашого рідного краю є гірською. В обмін на те, що ми бережливо користуватимемось матеріальними дарами гір, вони можуть поділитись з нами невичерпним духовним і естетичним багатством. На цьому я прощаюсь з вами. Зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.